Утилізаційний конфлікт Україна та Росія планують вирішити підписанням відповідної угоди. Згідно неї, держави взаємно не застосовуватимуть такий збір на автомобілі. Про це заявив прем'єр-міністр України, передає Радіо Свобода. За словами міністра економічного розвитку і торгівлі Петра Порошенка, таке рішення буде вигідне обом сторонам, оскільки обсяг поставок автомобілів між Києвом та Москвою майже однаковий. При цьому Порошенко висловив впевненість, що Україні таки потрібен закон про утилізаційний збір. Міністр пояснив свою думку складною екологічною ситуацією в нашій державі. Експерти вважають, що якщо Україна та Росія підпишуть договір між собою, а законопроект про збір стане законом, це означатиме, що податок запровадять для автомобілів, ввезених з третіх країн. Нагадаємо, з 1 вересня Росія ввела утилізаційний збір на імпортні автомобілі. У відповідь 14 вересня Україна ввела утилізаційний збір на імпорт автомобілів та автобусів з Росії. До слова, за попередніми даними, при оформленні нової машини з об'ємом двигуна, скажімо, 1,5 літри, доведеться заплатити від 7 тисяч гривень. За новий джип із двигуном 3,5 літри – аж від 45 тисяч. Для автомобілів, що були у вжитку, ставки одразу зростають у 3-4 рази.